Що ж, на початку програми я вам обіцяла, що будемо говорити на художньо-пісочні теми. Якщо ви ще не здогадались, то зараз я вам розкажу, адже Світлана Воронцова у нас в гостях, художник пісочної анімації. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже давно я вже хотіла познайомитися з таким мастерством, як пісочна анімація. Розкажіть про це детально, як давно ви почали працювати в цьому жанрі? І що це взагалі таке? Почала я працювати в цьому жанрі з 2012 року. І можу сказати, що перша робота була це ролик про Новий рік. Якраз був в нас Новий рік змії. І хочу сказати, що дуже цікаво. Можна подивитися на нього з іншої сторони. Взагалі пісочна анімація – це зовсім інший вид образотворчого мистецтва. Відрізняється від інших видів так і живопису, і графіку. Трошки схоже з графікою. Тим, що також світло на темному, темне на світлому, але відрізняється своєю майстерністю і своїми матеріалами. Uh-huh. І коли перша робота була, це, звісно, пам'ятається підготовка до неї, це була плодотворна, важко, звісно, перший раз з матеріалом робота. Я готувалася за 2 тижні, була достатньо, повністю зроблена, да, перша робота. Це дійсно було дуже цікаво. Ну вона вдала була, так, ця робота? Так, вдала. Звісно, були нюанси, які треба було підкоригувати, але ну, майже за 2 тижні повністю освоїти матеріал і новий вид роботи – це дуже важко було. Зараз ми вже майстер цієї справи. Я хочу запропонувати, щоб телеглядачі теж поринули в цю атмосферу. Ви приготували нам ролик. Я прошу режисерів показати саме про пісочну анімацію, яку ви готували для нашого міста. Давайте подивимось і прокоментуємо потім. Так, ну поки чекаємо ми відео, давайте продовжимо розмову. Скажіть, взагалі, зараз ж популярна ця, да, пісочна, да, анімація, замовляють. От розкажіть, будь ласка, про це більш детально. Так, звісно, замовляють і кажуть про те, що хочемо побачити історію свого життя або історію тієї людини, яка буде, про яку я малюю, або, наприклад, про якусь подію, чи то Новий рік, чи то 23 лютого було, наприклад, малювала, так. А також це були 8 березня. Ось ми можемо бачити і прокоментуйте нам, будь ласка, цю роботу, що це ви робили. Отже, робота була ця створена спеціально для МЧС Миколаївської області. Вони пропонували намалювати такий ролик для того, щоб пропагандувати це серед дітей. Угу. І можемо сказати про те, що малювали ми з дівчинкою 6 класу Миколаївського муніципального колегіуму. Я їй пропонувала це намалювати, вона погодилася, адже для неї це теж було новий матеріал і цікаво дійсно. Тут розповідали ми в цьому ролику про взагалі пожежу, як вона трапляється, в зв'язку з чим. І хочемо сказати про те, що дійсно халатність дорослих дуже часто буває причиною цієї пожежі. Ми намалювали 3 ролики. Перше – «Не дай вогню вкрасти свої мрії», другий – ой, я не пам'ятаю, один про сірники точно, ага, був. Так. І другий ще про щось був, я дійсно не пам'ятаю. Я зрозуміла. Давайте поєднувати будемо нашу розмову, а глядачі хай насолоджуються. Скажи, Світлана, мене дуже хвилює таке запитання. Для того, щоб навчитися пісочній анімації, треба вміти олівцем гарно малювати? Чи це нема ніякого, так? Наприклад, я не вмію малювати, а, наприклад, може б і хотіла пісочній анімації навчитися? А можна намалювати, а вже ж, якщо ви не вмієте олівцем. Але це не буде настільки досконало і настільки матеріально, якби ви хотіли. Звісно, можна навчитись малювати, і це дуже цікаво, але це потребує часу. Угу. А як довго треба вчитися такого? Спочатку я вчилась по декілька годин на день, і це було майже кожен день. А потім вже трошки менше, виходить 1-2 години на день для того, щоб навчитися. Може, не кожен день, але для того, щоб відточувати свою майстерність. Зрозуміло. Ще дуже цікавить система. Це і зверху якось камера знімає, там світло. Звісно. От що ви з собою берете на виступ? Яка система цієї пісочної анімації? Отже, основна система – це стіл, в якому всередині є скло. Потім це скло підсвічується і спіднизу світлом, причому великої
мощності, можна сказати, і а зверху прикріплюється камера, яка знімає це зображення і потім проєктує його на екран. Якщо взяти за тим, що я беру, також додаткові, ну, якийсь штатив, який прикріплює цю камеру. Ну і, звісно, пісок. Без піску нічого. Ось ми і підійшли до розмови про пісок. Скажіть, це простий пісок чи якийсь незвичний? І якщо незвичний, то чим він відрізняється від простого? Це пісок незвичний, звісно, можна. Пісок незвичний, є три види піску. Перший кварцовий, потім вулканічний, і так, третій вид ще є кар'єрний. Це, здається, кар'єрний вид піску. Можна подивитись. Такий м'якенький. Так, він дуже м'якенький. Якщо подивитись, він таким чином розсипається, якщо взяти його. Бачите? І за допомогою того, що маленька фракція, можна зробити будь-який малюнок. Також можна намалювати і портрет людини, і якийсь пейзаж, і будь-що захочеться. За допомогою цієї маленької фракції. Адже звичайний пісок річний, він не підходить. Він не дуже важкий і неприємний. По-перше, там є частинки ракушок, да. А якщо, ну, навіть я малювала трошки схожим не на кар'єрний, а на інший вид, то він більш світліший виходить. То не дуже цікаво дивитись людям, глядачам. Якщо взяти навіть цей пісок, то він також придає колір. Трошки, якщо подивитись на ролики, то колір трошки коричневатий. І таким чином цим я і малюю. А де ви берете такий пісок? Його на легко замовлення. Це замовляти потрібно? Да, так, звісно, у нас в Україні вже є, можна замовити його. Київ, Харків постачає такий пісок. Можна побачити. А скільки, от, наприклад, цей ролик, ми ще бачили ролик, скільки кілограмів чи що піску треба на один виступ? Кілограмів, звісно, не дуже багато. Приблизно я закупаю 2 кілограми, і мені вистачає десь на півтора роки, а може на рік, ось таким чином. Ну, звісно, він розходується, коли я переїжджаю з місця на місце, то він висипається зі столу іноді, і ну, це дуже жалко, але... Ну, що поробиш? Ну, заради так, мистецтва так, можна. А я собі гадала, що це використалий пісок, а потім новий. А ну, виявляється, що можна одним користуватись протягом достатньої кількості часу. Є зараз да, пісочна анімація вже кольорова і кольоровий пісок. Тоді він одноразовий. Одноразовий, так? Так, все. Можна його збирати і вже відправляти в іншу сторону, тому що він поєднується один кольор з іншим. А цей пісок можна використовувати... декілька разів, я не знаю, дуже багато. Скажіть, а проходять чи якісь конкурси, якісь там виступи от саме серед художників пісочної анімації? Зараз я не чула, тільки виступи художників на якихось концертах, ну, на корпоративах. А так, для того, щоб конкурси якісь проходили, я не бачу. Я зрозуміла, а от ще хотілося б наостанок, дуже цікава розмова, все ж таки порадити тим, хто хоче навчитися пісочній анімації. Порадити – це більше малювати вперше олівцем, по-перше, а потім також відточувати свою майстерність саме на цьому матеріалі. Інакше нічого не вийде. Якщо ти не будеш тримати матеріал, то іншого варіанту немає. А вже ж є, пропонують інші варіанти, тобто якісь аналоги, тобто це соль, цукор і, наприклад, манка навіть, але це зовсім різні речі. Ще є такий нюанс, як електризування піску на цьому склі за рахунок світла. І в зв'язку з цим пісок електризується, і він притягує до себе, частинки стягуються один до одного, ну це як фізика, я не знаю. І таким чином він реагує трошки по-іншому, і трошки по-іншому складає взагалі малюнок. Так, ось ми бачимо ще одну роботу. Да. Так, це теж ваші творіння. Це, здається, про сірники, так? Ні, це трошки інше. Це якраз про Новий рік, коли дитину залишають одну вдома. Ми малювали якраз це перед Новим роком і залишили, часто буває, що батьки залишають дітей вдома і самих без нагляду дорослих. Якраз це про цей ролик був. Чому під Новий рік ми зв'язали? Тому що дуже часто гірлянди висають, да, на ялинці і також по всій квартирі вішають. Ну, і да, завдяки цьому, щоб батьки слідкували за цим.
А це ж можна і портрет відтворити, да? Звісно. А це, значить, взагалі, що найскладніше в пісочній анімації? Якийсь будинок, природу чи от саме людину? Саме портрет людини, портрет, тому що треба передати її характер, емоції і навіть її почуття на даний момент. І дуже важко це зробити, тому що пісок має свою властивість розсипатися. Він, так, він тримається на своєму місці, але все-таки буває такий момент, коли дуже важко нанести якусь тоненьку лінію, ніж товстішу. І завдяки цьому саме очі, губи, це дуже важко. Дякую вам, Світлано, ви молодець. Я дякую. Можу вам позазрити білою заздрістю, адже для мене от, люди, які вміють відтворювати олівцем, а ще й піском портрети людей, картини, це мега талановиті люди. Дякую вам, бажаю вам натхнення і ще дуже багато цікавих робот. Світлана Воронцова, художник пісочної анімації, була у нас в гостях. Дякую, що завітали.